Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут бункери трошки краще. На сьогодні 10 чоловік, в класі 31 або 32. Частина у Німеччині, частина у Франції, інші у Харкові, але просто не прийшли. Я живу за 500 метрів від школи. Коли я бачив з вікна свого дому, як її знищили, для мене це жах. Харкові не сильно рада русским. 4 единицы техники «Тигров» — это был спецназ РФ. Они были уничтожены. После того они выдвинулись в эту школу и забазировались здесь. Кацапы засели в школе. Фрайкор и ЗСУ ведут бой. Заходили, у нас появлялись 300-е. Ну, приняли решение, что надо их уже как-то выкуривать оттуда. Работали там РПГ. После там пару попаданий РПГ уже какая-то часть школы начала гореть. И когда начал танк работать, еще больше воспламенялось здание. И уже врагу очень было сложно какие-либо действия делать. Они уже были в кольце. У нас... Люди — это золото. Мы каждым своим бойцом дорожим. А школу мы можем восстановить, построить. А человеческая жизнь — это для нас очень дорого. Останній дзвоник ми собі трошки не так уявляли для своїх дітей. У вас сьогодні випускається хтось чи випуск? Так, моя донька. В цій школі я 17 років викладала географію, природознавство. Нічого. Відбудують, буде нова, краще. На жаль, да, школа підлежить зносу, але це будівлі, які все одно ми відбудуємо, і, в принципі, іншого виходу немає. Якщо брати цю операцію, то ми з неї взяли двох полонених. Це два розвідники Російської Федерації. По інформації, тут був мінімум взвод, тобто де понад 30 осіб, а можливо і більше. Тобто, в принципі, зробили те, що повинні було зробити. Звідси ми їх вибили успішно, і потім проривився в місто Харків не було. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде. Будемо боронити нашу державу, робити все для того, щоб ви росли. Ми в вас нуждаємося, точно так же, як і ви в нас. Ростіть, набирайтесь мудрості, слухайтесь родителів. Слава нації! Смерть ворогам! Дівчата, так і ближче до хлопців! Спасибо, ребята. Бережи вас, Боже.